Біля центру підтримки переселенців є Маріуполь, черга з 45 людей. З-поміж них маріуполець Володимир. Розповідає, евакуювався до Запоріжжя з дружиною, сином та невісткою понад місяця тому. Хоче отримати інформацію про працевлаштування та гуманітарну допомогу. Ми живемо на сьомій квартирі, зняли квартиру. Дорого, але поки діватися нікуди. Ми знали з інтернету, ну, з новостей. Собственно, вчора узнали, сьогодні приїхали. Даже не знаємо, яку допомогу тут можуть оказати. Маріуполець Олександр приїхав автостопом до Запоріжжя 15 березня. Каже, тут надали житло в гуртожитку та допомагають із їжею. Скаржиться, що й досі не може отримати новий український паспорт, адже попередній згорів у його рідному місті. Загранпаспорт. Крім загранпаспорту, у мене нічого з документів не залишилося. Я подал в иммиграционную, ну, на восстановление, да, через месяц будут документы. И через, в течение этого месяца я ничего не могу оформить. Семья моя из Мариуполя выехала, под Мариуполем там живет, ну, в селах там, ну, под ДНР, в оккупированном. А мать с сестрой в Мариуполе так и остались. Ну, через людей узнал, что они там все живы, слава Богу. Сейчас узнаю, с документами, может, помогут, я не знаю. У меня больше проблемы с документами, та и работа, что там сидеть без работы. Отримала гуманітарну допомогу від Центру підтримки переселенців «Я Маріуполь» Світлана, жителька селища міського типу Сартана, що на Донеччині. Пакунок з їжею і пакунок з хімією. Там, от отцу, наприклад, памперси дали. Ну, хорошо допомагають. Ми весь час переїжджали. Ми живемо в Сартані. Почалося все з неї. Гради, кришу знесло з хати, вікна. Ми сиділи в бомбоубіжищі, виходимо, все чорне, все. Все горіло. У нас працюють адміністратори, які реєструють, здійснюють первинну реєстрацію, вносяться всі дані для того, щоб вже більше не здійснювати реєстрацію, та ці дані були для того, щоб було вчасно надана будь-яка допомога. І саме головне, що при здійсненні реєстрації є запит на будь-які послуги, тобто ми відслідковуємо, що необхідне даної сім'ї. Також є юридичний супровід. Там, де є консультація юридична, саме з усіх юридичних питань, це від втрати будь-якого документу відновлення та інше. Коли ми бачимо, що необхідна допомога медична або необхідна допомога психолога, ми вже спрямовуємо до цих фахівців, які теж знаходяться у центрі. У центрі працюють тільки маріупольці, каже Ірина Коробка. Лікарка Людмила Шевченко – одна з 10 фахівців. Каже, до неї звертаються переселенці з різними скаргами на здоров'я. Найбільш розповсюджені – серцево-судинні захворювання та гіпертонічні хвороби. Можемо надати, оглянути, вислухати, виміряти тиск, зняти електрокардіограму за необхідністю, виміряти температуру, пульсоксиметрію. І в нас є необхідний перелік ліків. Те, що є в нас, ми видаємо гуманітарно, те, чого нема, те, що люди можуть купити в аптеці. Людмила Шевченко у Маріуполі працювала дитячою інфекціоністкою в поліклініці територіального медичного об'єднання здоров'я дитини і жінки. 24 лютого вона ж почалася рано, да, з половини п'ятого утра. Тому у нас 24-го вийшли на роботу працювати лікарі хірургічного профілю реанімаційного, а лікарі поліклініки почали роботу дистанційно. Робота лікаря завжди допомагати людям, це бальзам на душу. Можливо, від зволічів, від власних переживань, тривог. 15 березня Людмила Шевченко разом із чоловіком виїхали на автівці у складі організованої колони до Бердянська, а звідти – до Запоріжжя. Каже, тут майже місяць не могла працевлаштуватися до відкриття центру «Я Маріуполь». Запорізький – другий в Україні. Перший відкрили у Дніпрі. Новини на Суспільному. Запоріжжя.